Всім привіт, з вами знову Макс. Щось я заскучив за нашими Карпатами. Ви, напевно, так само заскучили. І сьогодні я вирішив сходити на розвідку. Чи пішли гриби, чи не пішли. Тому що падали дощі вже цей тиждень. Може щось і з'явиться. Сонечко ось там у нас тільки стає крізь туман. Зараз видимість майже нульова, все в тумані, тому я трошки посижу, напевно поснідаю і будемо потихеньку йти. Зробимо таке класне коло, зараз тільки 7:30 ранку, а я вже тут, першу гірку я подолав, а ну по рельєфам, чи хтось пізнає, де я є. Я спеціально не буду показувати ні одної станції, я тому зайшов трошки далі, щоб люди не впізнали, яка то станція. Так само, в якому селі я вийду, я так само не покажу, це буде для вас загадка. От просто, ну, чи по рельєфу хтось пізнає. Ну і будемо, як то кажеться, глядати грибочки. Так що, всім приємного перегляду і потихеньку збираємося. Ось так великі бурі медведі або снігова людина обдирає дерево. От як бачите, цікава дуже ситуація. Якби тут ударила блискавка, то би кусок був тут, а його нема. Тобто обдер і забрав собою. Навіщо? Ось, як бачите, видимість майже нульова. Буквально метрів 30, ну максимум 50 щось видно. Далі такий туман, що просто капець. От цікаво, чи телефон зловить, як туман летить. Якраз сонце так б'є, що я його, наприклад, очами дуже класно бачу. Цікаво, чи це побачить телефон. От, прям такі дрібненькі-дрібненькі крапельки. От, а сонечко ось воно. Ось, а це все туман. І прям такі дрібненькі крапельки летять. Зараз ще раз вам покажу перевагу резинових чобіт. От таку калабаню, наприклад, перейти, або так зранку йти. Ну не то, що перевага, в мене з собою є нормальні кросівки гірські, але фішка в тому, що резинові гумаки, інші гумаки, чоботи мають бути з собою, якщо ви дійсно справжній турист. Зараз покажу, як це все відбувається. Ось, наприклад, тут. Ну добре, можна тими корчами обійти, але вони всі в русі, в дощі, мокрі. А я собі напряму перейду, що мені? Ага, щоб я тільки тут теж не булькнувся, йо-моє, після тих супертехніки. Ну, от якось так. Взяв і перейшов. Уй! О, наприклад. От така штука. Зверху, здається, ніби підсохла, а тут бац, блін, і загруз. І що? Які вам супертуристичні капці допоможуть в такій багнюці? Все, трошки пройдетесь, блін, і будуть всі ноги мокрі. От так. Бо мені теж там всякі туристи розповідають, що ой, в мене такі круті капці зі шкіри. Та воно вже зі шкіри, якщо воно на шнурках зав'язується, то ви мені не розповідайте казок, вони вже промокають. Добре, може вони не будуть промокати ось стільки там, поки підошва. А там, де сходяться вони, і де воно зашнуровується, де язичок, все, до побачення. Стаєте в воду, чи в таку от калабаню, наприклад, от таку. І все, і вам пипа. А насправді ті гумаки важать не так багато і займають не так багато місця. Я вам колись покажу, як я їх складаю, скотчем обмотую, все. І вони менше місця займають, чим зараз от в мене ті кросовки для походів. Так що такі справи.
Ось яка ранкова краса, особливо тут. Взагалі, одну сторону сюди. Опа, як сонечко просвічується. Отак. Вау. Білий туман. Так, присів я трошки перепочити. Блін, не знаю. Грибів я щось взагалі не спостерігаю. Поки що, принаймні. Тут такі грибні місця, тут, до речі, дуже багато отих козариків росте. Ну, напевно, ще не час. Бачу хіба по дорозі пару сироїжок і починають рости ті баранчі голови, жовті такі. А так, ха, прикол. Ну, ладно, в мене ще дорога така дальня. Блін, подивимося. Хоча, я не знаю, дуже довго була засуха. І дощі от тільки буквально пару днів назад пішли. Можливо, то, що зарано. Ну, нічого. Зато ходимо і дихаємо свіжим повітрям. Робимо зарядку. Самий кращий спорт – це ходьба. А хто у нас там такий сховався? А ну, дивись, який гарненький. Красота. Перший нормальний грибочок. Ось так. Що ті зелені букашки? Ну, набираємо. Оп. Ладно. Беремо шапочку. А ножку лишимо тим букашкам, хай їдять. Так, далеко. Я не відійшов, а тут ще один такий. Ох, ти що? Ти що? Клас. От такі я люблю. От такі я люблю. Клас. Другий пішов. Так, ідемо, ідемо. Опа. Ще один. Ну. О, твердий. Ану. Ну, цілком живий. Поки що беремо. Потім, якщо що, ми його викинемо на розмноження. Розговорився я в поїзді з одним вуйком. Він казав, грибів нема. Я таки думаю, та нема, то нема, хоч погуляю. А тут дивлюсь, як то кажеться, козарики – це теж гриби. І, до речі, дуже смачні, коли їх замаринувати. Та й смажені обалдені. Ось так, а ну, шукаємо разом. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ну, хто бачить, хто бачить. О, ще один. Красота. Іди сюди. О, ото сам клас. Берем. Ох, взагалі, без одної. Ідеально круглий. Ні одної царапинки. Ото супер грибочок. Ням-ням-ням. Здалеку думав, що це реально осінній білий гриб. А то голубінка, бляха-муха. Голубінка, ось ще одна така рожева голубінка. А то що таке? Ми йдемо подивимося. Що це таке? Тапок чи що? Ой, то бурлон. А то у нас шльопанець. Йо-моё, тому шльопанцю стільки років, що просто капець. Напевно, що тих людей, які тут косили от в цьому полі, але тут же поля нема. Ось такий шльопанець. Бляха-муха, який тут бурлон, то капець. Але все рівно дорогу не йшов, як по внутрішньому компасу. Ого, який делікатес! Йопсіль-мопсіль. Один такий здоровений. Другий то взагалі прям карали без моря. Якщо не буде інших грибочків, то ми візьмемо вас. Клас, дякую. Ну, дивимося, що там на горизонті.
Поки що нічого. Давно я тут не був. Зараз покажу, як все позаростало. Угу. Тишина. Хіба пташки співають. От так. Все на місці. Шкарпетки навіть на місці висять. Але позаростало капець. Пічка заросла. Вона вже прям хоче якогось двіжа. Ну нічого, ми сюди скоро приїдемо на пару днів. Прапор висить. Зато від дощу сховатись можна. От не дай Бог, зараз би якась гроза. Я собі, в мене спальник там є. Собі туди бац, впав і кайфую. І папороть можна їсти. А тут як все позаростало. Яй-яй-яй-яй-яй. Та хай росте. Погода сьогодні суперова. Зараз ще піду, наберу води. Зайду ще на одне грибне місце. Немає, якщо там грибів, то заберем ті баранячі голови. Це делікатес. Ну якось так. А це у нас лисичка полізла. О. Вона прям мокра. Ух, але така апетитна. О! Ото краса. Так, от такий делікатес будемо збирати. Ох, дуже класні і смачні. А ну, павучки, павучки, павучки пішли. Давайте, йдіть. Йдіть геть додому. О, оце красота. Ну так, беремо один. Беремо ще оцей. А. О. Клас. Це делікатес. До речі, дуже рідкісний гриб. Щоб був отакий. Прям корали. Коралі отакі, просто, а ну, м'ягенькі. Отак, візьмемо ще оцей. Ні, тут. Красота. Просто красота. Я не знаю, я балдію. Їх треба, до речі, вміти приготувати. Правильно. Так. Все. Я думаю, що на один раз хватить. А то все. Хай росте. Далі.